Здравствуйте, ребята, хотіла поділитися по сьогоднішньому, що я посмотрела по ролику. Називалася война, чи то ждеть нас в будинок. Що я поняла по цьому? Що господь жде, абщо від нас. Господь жде. Що розказували? Случалося вже давно вже багато. Там по мільярду, там, там по вісім мільярд, є люди, жили більше там помирали, народжалися. і люди багато жили. Багато то без без води, без того, чистоти. Але найголовніше, що я поняла з криві у мене, і то що люд, Господь просить. в нас є заповіді дві, Господь просив возлюби Бога і, і возлюби Чого? То, що цей заповідь, Якщо ми возлюбляємо Бога, то ми всі возлюбляємо. І він просить милосердя, а не жертвування. А милосердя це що получається? Милосердя це любві, це все. Ну, що любило, все було мірно, все до цього, що случить, що було мирно. А жертвування Господь не просить жертвування, щоб це не вбивали до цього всього в житті. Він просить сильно, щоб його всіх любили, то Господь це не просить, він просить, щоб ну, люди живуть не з, не з новим завітом. А старе, що показують Муз... ну Це не музей, церква, це що було. Господь говорив, що якщо почнуться дуже сильно о, потроші, сильно тривожити госп... своїх дітей Божих, то він розлиться сильно. І він відкриє шосте печаті, печать. Давайте ми будемо спокійно, всі, мирно. І... Ми... Візьмем... Всіх нас друг друг і що було все. Якщо хочете, дивіться, там буде ролічок, наверху буде скопіруваний.